Ми продовжуємо «Файний ранок». І яким би чином ви не шукали роботу через знайомих, газети, інтернет, завжди знайдеться момент, коли у вас попросять резюме. Сьогодні для всіх очевидно, що грамотно складене резюме – це такий собі поштовх так, у хорошу професію і 100% гарантія, що вас візьмуть. І, власне, сьогодні ми будемо говорити про те, як правильно написати резюме і, звісно, як потрібно себе поводити на співбесіді, щоб ви отримали саме ту роботу, яку ви так давно хотіли. Отож, сьогодні ми про це поговоримо із Шкіцькою Іриною, доктор філологічних наук, професор кафедри документознавства, інформаційної діяльності та українознавства Тернопільського національного економічного університету. Доброго ранку. Доброго ранку усім. Раді вітати вас у студії «Файного ранку». Мені теж дуже приємно, що ви мене запросили. Я дуже рада повідомити ту інформацію, яку я знаю про резюме, про співбесіду і про поведінку правильно, для того, щоб сподобатися роботодавцю. Резюме – це документ з низьким рівнем стандартизації і чітких таких вимог до його складання немає. Але насправді дуже важливо знати… Але все-таки він вважається документом, так? Це документ, який привертає увагу роботодавця і працює на людину, яка хоче мати мріяну роботу. Для того, щоб скласти вдале резюме, для того, щоб воно спрацювало, а спрацьовує воно тоді, коли вас викликають на співбесіду. Це вважається, що у вас успішне вдале резюме, воно спрацювало. Потрібно знати для того основні такі вимоги до складання резюме. Це передусім форма і зміст. Структура, тобто, є два критерії, за якими оцінюють резюме. Передусім, звертаємо увагу спочатку на форму. Резюме повинно бути читабельним, не надто великим за обсягом. Там повинні бути основні такі структурні моменти. На що звертаємо увагу передусім? Назва виду документа, прізвище, ім'я, по батькові людини в називному відмінку. Далі йдуть блок особистих даних, і тут теж треба звертати увагу на ті моменти, як подавати ту інформацію. Ну, наприклад, інформація про сімейний стан, краще її подавати там незаміжній, неодружений, якщо людина не має сім'ї. Не варто писати розлучений, розлучена, тобто не акцентувати увагу на негативних якихось факторах. Звичайно, якщо, наприклад, інформація про склад сім'ї і жінка, яка хоче працювати експедитором, напише, що в неї троє дітей, і вони віком там 3, 5 і одного рочку. Це звичайно, логічно. Шансів в неї менше. Немає. Але якщо вона не вкаже інформацію про дітей, але все-таки потім... можна приховувати дещо. Ну, дещо, напевно, не варто подавати. Потім можна сказати, вже коли пройдеш на ту роботу, вже скажеш. Так. Але в мене є няня, в мене є дуже велике бажання працювати, я готова працювати і день, і ніч. Підтвердити це позитивним. Так, обов'язково треба пояснити це роботодавцю, але одразу така інформація може бути негативна, і людину просто не викличуть на співбесіду. Ще дуже важливий такий момент, на який я хотіла би звернути увагу, це мета резюме. Завжди треба вказувати мету, і вказуючи мету, варто уточнювати, подавати назву тієї організації, куди ви дійсно подаєте це резюме. Найоптимальніша форма формулювання мети – це заміщення вакантної посади і вказувати ту посаду, на яку ви претендуєте. Яка типова помилка людей? Не подають мету, або коли подають посади, на які хочуть отримувати, подають декілька посад. Ага, це помилка. І бухгалтер, і менеджер, і керівник. Тобто, і тоді... Собічно розвинена людина просто така. Так, коли ми подаємо інформацію про трудовий досвід і освіту, треба дотримуватися зворотнього хронологічного принципу. Тобто роботодавця цікавимо ми зараз, а не ми чи, там, 10 років тому. І тому важливо це підкреслити. Дуже часто наші люди не вміють позитивно себе самопозиціонувати і побачити свої позитивні аспекти. Тому тут важливо використовувати активні конструкції. Зробив, консультував. Без не. І бажано дійсно ті вагомі здобутки свої перерахувати. І підкріплюючи реальними назвами фірм, де ви працювали. Коли ми доходимо до рубрики особисті якості чи додаткова інформація, тут треба теж бути дуже обережним. Які трапляються часом казуси. Людина або виглядає не дуже скромно. Або на то самоупевнено, так, або ж навпаки. Так, тут бажано обмежитися
п'ятьма рисами характеру, які будуть позитивно сприйматись і пов'язані з вашою роботою. Ну, найкраще такі якості: комунікабельний, неконфліктний, стресостійкий. Так, відповідальний. Сьогодні особливо поціновується, особливо серед молодих людей, щоб були відповідальними. Маю творчий підхід до роботи, командний працівник, тобто маю лідерські якості, маю організаторські якості. Тут же людина вибирає, що дійсно пов'язано з цією роботою. І теж ще дуже важливо, резюме обмежене в розмірі. Ніхто не буде читати ваше резюме обсягом 5 сторінок. Тут всі важливо... успіхи, всі достоїнства. Так, передвиборчі програми кандидатів. Ми повинні зосередитися тільки на тій роботі, яка нам пропонована або яку ми хочемо. Тобто, якщо, наприклад, людина працювала в, наприклад, продавцем, а хоче перейти на якусь іншу посаду, наприклад, бухгалтера, то тут вона повинна не підкреслювати свою роботу з людьми, а робити акцент на роботі з документами, які в неї були, звіти, яке вона програмне забезпечення використовувала. Тобто такі от здобутки важливі. Ще, що стосується резюме, от фото. Сьогодні дуже от таке дискусійне питання, чи подавати фото. Психологи рекомендують, і от фахівці, подавати фото тоді, коли роботодавець вимагає, або якщо ви подаєте резюме на сайти, тобто електронний варіант. І тут важливо добрати таке фото, яке теж буде працювати достойно, на вас, так. А не проти гідно вас. Гідно позиціонувати вас. Хочеться також ще запитати, яка відмінність українського резюме із іноземними, із європейськими? Дякую за дуже цікаве, актуальне запитання. Наше резюме відрізняється від закордонного. Там яка специфіка? Обов'язково фото, акцент на знання іноземних мов, це дуже цінується, і деталізована інформація про трудовий досвід. І ще, що цікаво, крізь все резюме за кордоном проходить оце думка, оце бажання людини працювати на посаді. Тобто вони це підкреслюють. І що цікаво, що резюме за кордоном дуже часто супроводжується іншим листом, мотиваційний лист, супровідний лист. В тому листі якраз людина повідомляє, так, де вона знайшла інформацію про цю вакансію, чому вона найкращий кандидат, що вона може запропонувати роботодавцю. А так, особливо таких от кардинальних відмінностей нема, тільки ці. Але я знаю, що позитивним буде той момент, якщо ви, до прикладу, будете подавати і україномовну версію, так, свого резюме і англійську. Так? Але англомовну, якщо це потрібно, якщо це, напевно, що IT-компанія. Так, якісь такі. Але якщо ти подаєш своє резюме, наприклад, в навчальний заклад, то мені здається, не обов'язково там іноземною мовою вказувати резюме. Це повинно залежати від тієї посади, на яку чи це якась компанія, так. Найпоширеніші помилки, ви вже декілька згадали, так, які ще є? Передусім, це нечіткість інформації, не смак в оформленні документу, коли надмірних багато виділень інформації, або коли у нас нечитабельний якийсь шрифт. Так само от дискусійне питання, креативність в оформленні резюме, чи це добре, чи квіточки, це погано. Це залежить від того, на яку посаду претендує людина. Якщо робота чи традиційна, так, офісна робота, звичайно, там це буде недоречно. Рожевий папір, кольорові шрифти, нестандартний спосіб подання інформації, нестандартні блоки. Проте, якщо людина претендує на роботу дизайнера, так, наприклад, чи дизайнер одягу, чи робота пов'язана режисером, так само тут можна показати свої творчі здібності. І це буде дуже добре. Ось ми вже гарно оформили резюме, співбесіда, так, вас прийняли. Як поводитися під час розмови з роботодавцем? Тут треба передусім готуватися. Моя порада – бути підготовленим до співбесіди. В який спосіб ми це робимо? Передусім, треба окреслити питання, які найчастіше задають роботодавці. Знати все про компанію. Так, ми повинні знати про компанію. Так? По-друге, ми повинні бути готові відповідати на такі, ну, підступні чи не підступні питання роботодавців. Що вони люблять запитувати? Передусім, питання, чому ви прийшли до
до нас. І тут ні в якому разі не можна говорити таких звільнили. Банальних речей. Да, мене звільнили. Да, там поганий колектив, там дуже такий керівник непорядний. Тобто одразу ця негативна інформація проєктується на ту людину, яка говорить негативні речі. Що потрібно говорити в таких випадках? Підкреслити компанії переваги. Я би хотів себе спробувати в вашому колективі, тому що тут молоді креативні люди, тому що я хотів би себе спробувати саме от в цій царині, в цій галузі. Тому що приснився віщий сон. Можливо, можна і жартувати. Так, дуже часто роботодавці ще люблять задавати питання на зразок. Як довго ви збираєтесь у нас працювати? Охарактеризуйте себе одним словом. Які ваші негативні риси? Чим ви проблемний на робочому місці? Ви повинні вже одразу собі скласти такий проєкт, щоб ви відповіли на те чи інше запитання. По-друге, не можна користуватися мобільним телефоном під час співбесіди, ні в якому разі це не варто. Такі етичні моменти. Запізнення, так, оце так само. І от тут з приводу ще поведінки. Надмірна ініціативність, як і надмірна пасивність, негативно сприймається. Золота середина. Так, людина не повинна бути надмірно активною і задавати дуже багато запитань роботодавцеві або інтерв'юєру, тому що все-таки ініціатива належить тій стороні. От. І питання про заробітну плату. Хотіла сказати. Так, її не варто це питання піднімати самому. Коли вже йдеться до того, що вас таки беруть, тоді тут вже ви можете поцікавитись. А ось є такі професії, де роботодавець може сам запитати, на яку заробітну плату, так, ви очікуєте, тому що немає такої, можливо, стабільної, так, а варіюється. І чи все-таки де тут не перебрати міри і не, наприклад, не сказати, що ти хочеш занадто велику заробітну плату? Фахівці радять на 15% більше називати суму, ніж ви маєте на цій роботі, яка у вас є. Зазвичай таке питання дуже часто. Яка мінімальна ваша зарплата, на яку ви погоджуєтесь, і максимальна? От ще я хотіла би звернути таку увагу. Це можливість кар'єрного просування. Дехто в резюме любить писати там заміщення вакантної посади. Хочу стати на місце. Але з можливістю кар'єрного просування. Чи варто це писати? Писати це не варто, але в компанії можна поцікавитися, які перспективи роботи вашої, чи можливо потім підвищення кар'єрне. Дуже гарно сприймають роботодавці запитання по суті. Тобто, які обов'язки передбачені, які особливості цієї роботи. Тут людина повинна ще так само запропонувати те, що вона може. Якщо для вас це не проблема їздити в відрядження, то ви повинні це сказати. Якщо ви готові до понаднормової роботи, будь ласка, кажіть це. Якщо ви можете використати своє авто в службових цілях, це так само буде плюсом. Якщо ви володієте іноземними мовами на певному рівні, ви не просто повинні сказати, ще підтвердити це, наприклад, сертифікатом. Зразу приходити з іноземною. Але порада основна і головна – не обманювати і не перебільшувати, тому що все одно рано чи пізно… А прикрашати трошечки. Трішечки, можливо, і можна, якщо це є не суттєво. І, звісно… Я пам'ятаю, коли я тільки почала працювати, Юрій Матовищук одразу мене запитав, чи не збирав я найближчим часом вагітніти. Це також таке запитання актуальне, так? Яким чином на нього реагувати, відповідати правду, так? Тут треба просто жартувати в таких випадках. Тобто це питання таке жартівливе. Просто декрет, потім, значить, це означає, 3 роки вас не буде, так, чи скільки там на робочому місці. І це не сильно вигідно для роботодавця. Просто кажеш, на роботі не вроджу. Переживаю, що тут не... Потрібно насамперед себе грамотно поводити. От у нас є рубрика «Говоримо українською правильно», а так, і, звісно, коли ти приходиш на співбесіду, зразу не говорити там «О, все, я прийшов, скільки мені заплатите?» От себе потрібно. Звісно, навіть елементарно, ми там зазначали, от є «доброго дня», це неправильно, потрібно казати «добрий ранок». Навіть є ось такі освічені керівники, які скажуть там, що ти вже неграмотний, того, що ти так сказав. Потрібно тримати, насправді, той лексичний запас в голові і говорити правильно. Пані Ірино, я ще хотіла зазначити, я знаю такий психологічний момент, коли жінка йде на співбесіду до жінки, то повинна трошечки гірше виглядати, ніж вона, тобто зовнішньо. Як ви стосовно цього, яку думку маєте?
приводу співбесіди. Так. Тут треба теж дотримуватися мір. Мені здається, коли надто яскраві кольори, вечірній макіяж, надмір аксесуарів, негармонійно одібраний одяг буде відштовхувати. Звичайно, коли ми йдемо на співбесіду до роботодавця, жінка повинна пам'ятати, вона хоче підкреслити свої ділові якості, професіоналізм чи свою вроду. Так. Тут так само... треба бути дуже обережним. Робити правильні акценти. Так, мені здається, що підкреслення ділової орієнтації буде більш виграшним, ніж ви будете акцентувати увагу на перевагах вашого зовнішнього вигляду. Ну що ж, ми вам хочемо подякувати за те, що завітали в нашу студію і, звісно, розповіли, як правильно написати резюме, як себе потрібно поводити при співбесіді. Хочу нагадати всім нашим телеглядачам, у нас в студії зараз Шкіцька Ірина Юріна, доктор філологічних наук, професор кафедри документознавства, інформаційної діяльності та українознавства Тернопільського національного економічного університету. Дякуємо, бажаємо вам гарного дня!